Бандера стріляв у ворога і стріляв у зрадника. Інша річ, що наш ворог перевдягався у строї упівські, і їх, як називали, стрибки, і начебто це робили бандерівці, а насправді це робили вони. Точно те, що вони роблять зараз. Викрадають нашу форму, викрадають наші машини. І це розповідають мені хлопці, які спочатку боронили Київ, зокрема ті передкиївські місця. Наскільки для них було важливо виявити оці диверсійні групи, які застосовували ті самі методи, які москалі робили у часи 50-х років і 40-х років. Тобто, який же ж він, кого ж він обивав? Він убивав ворога.